І тепер знову до скандалів довкола ТЦК. Провели рейди ТЦК на відомому курорті Буковель, що Івано-Франківській області. Туди одразу приїхало кілька десятків представників військкоматів. Про перевірки повідомляли і в Яремчі. Нібито ТЦК пройшлось ресторанами та ринками, де скупчується багато людей. Приготовитися, блядь. ТЦК налітає, дійсно. Все, вже пішли по машинах. Хотіли зайти в місцевий ресторанчик. Ми бачимо, що туди працівники ТЦК з поліцією двері підоперли. Все. Тобто троє чи четверо працівників ТЦК і двоє поліцейських стали біля дверей. І хто в ресторанчик зайшов, видно зараз. І пообідають, і повечерюють заодно.